Випіть. Зараз по чекуна треба сфокусувати. Блях. Та що з тобою? Я ж ставив тобі фокус нормально. О, гляд, дівчина йде. Красуня йде, слухайте, може візьме в неї телефон? Е, дай позвони. Що ви там зустріли? Там? Пристур? А чому вона така весела йде, як ви думаєте? Може вони там вже... Ти який чай п'єш? Вона вже не чує нас.